ранку. А якщо ви хочете, щоб ранок був ще смачним, готуйте разом з нами, занотовуйте рецепти. Я, Ірина Федоровська, Світлана Пастушенко. Сьогодні у нас в гостях на імпровізованій вулиці. Виходимо вже нарешті на пікнік, на природу, 5 травня. Погода цьому сприяє, сонячно, тепло. Отож, швидко, легко і доступно готуємо, а ви повторюйте за нами. Що ми сьогодні будемо готувати, Світлана? Смотрите, опять же, да, праздник продовжується. Хочеться щось таке швидко. И просто. И чтобы наиглавнейшее смачно было, да. Так? Для этого я бы хотела сегодня предложить такой вид закуски. То есть мы сделаем с вами корзиночку. Угу. Такую заготовочку, которую мы можем сделать с вами дома. Так. Вот взять на природу, просто быстренько нарезать салатик и наполнить. Отож, ми маємо таку заготовку, наскільки я розумію, її ще варто запекти, правильно? Правильно, ми запікаємо при температурі 180 градусів 5-7 минут. У нас виходить ось така от корзиночка. Для того, щоб вона тримала форму, да, всі ті інгредієнти, які ми будемо наповнювати, так? Сегодня я использовала, ну, то, что мы обычно стандартно любим на природе, и хочется нам уже этого, да. Это идет колбаска, смазываем и подаем, как бы это идет как, ну, очень аккуратно, удобно скушать такой вид закуски. Найголовніше, что зручно, да, не треба брати ці таці, великі мисочки, а ось все маємо, скуштували і все. Отож, сьогодні головним на нашому смачному ранку є лаваш, що ми ще будемо робити, яку ще страву з нього? Также мы можем использовать, опять же, лаваш, нарезаем на квадратики, да? Так. И мы можем завернуть, придать форму такую вот, как сказать, как кулечка, как вот семечки бабушки продают. И что, маємо ось такий конвертик, кульочок, назвемо його простою мовою, и теперь накладаємо все, что завгодно туди, так? Да, вот мы нарезали меленькой соломкой огурчик. И третий вариант, еще третий способ такой собі. Ну, как мы обычно привыкли кушать лаваш. Так, да, берем уже великий шматок лавашу. Лаваш. Так. Опять же. Тут нам уже новый ингредиент додається, капуста. Еще бы я предложила наш лаваш, который мы закрутили, обжарить на гриле. Тоже получается румяная, красивая корочка и более приятный вкус. Що ж, дякую, Світлану, за те, що прийшли сьогодні до нашої імпровізованої кухні, до нашої такої студії. Занотовуйте наші рецепти і ваші ранки на природі будуть обов'язково смачними. Дякую вам, обов'язково зустрінемося ще.